Так, шановні, вибрали ми кабачок. Сьогодні 1 серпня. І є в нас отака кількість кабачка. Ну, переважно гарний кабачок, більш-менш гарний. Не дуже він мені подобається, якщо чесно. Тому що хотілося б, щоб було більше ідеального. А так в нас, що це ми сьогодні зібрали? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 8 на 4, 32, десь 30, 30 ящиків, да. 30 ящиків, це 600, десь в районі 600-650 кілограм. Ну ось так, ціна така собі. Считайте з цих 30 ящиків, раз, два, три, чотири, може там 10-12, то що по 10 гривень. А в основному це 8, 5, там 4, ну ось таке. Але це непогане підкріплення для підтримки не тільки нижньої білизни, ну і штанів, коли зовсім нічого немає, ще не приходить перець. Ну ось так. Посіяли ми 1 червня, це вже четверта виборка. І також виборки такі 600 кг, 800 кг, це з 2000 кущів. 2000 кущів ми розсадили на 10 соток. Міжряддя метр, метр 20 і в рядку через 60. В принципі, мене це влаштовує. Можна і там через 50 його садити, бачу, теж непогано. Місцями по 2 штучки попадалось, то також родить, все окей. Не бачу я перенасичення поки що, але будемо бачити. В принципі, чекаємо хорошої ціни. Бачу, що було б добре, якби був на поливі. От де, я так бачу, волого, то більш такі шикарні, гарні кущики. Ну, в принципі, детальніше дивіться. Ну, ось таке. Тому, хорошо. Отак коротко вам розказав, тому підписуйтесь на канал. Пока.